Вітаю, в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Чоловіка, який провалився під лід, врятували у Хмельницькому. Сталося це сьогодні вранці на Дубівському озері. Як повідомив речник патрульної поліції в області Роман Мартинюк, про людину на кризі повідомили пасажири маршрутки, яка приїжджала повз водойму. На місце події приїхали рятувальники та медики. Чоловік знаходився за 100 метрів від берега. Під час порятунку потерпілого один з надзвичайників теж провалився під лід та встиг кинути чоловіку рятувальне коло, розповів керівник прес-служби обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак. Витягли потерпілого на берег рятувальним човном, після чого швидкою доправили до Хмельницької міської лікарні. На 1 гривню подорожчає проїзд у маршрутках Кам'янця-Подільського. Про це нам повідомив заступник міського голови Сергій Бабій. З 22 березня жителі міста платитимуть за проїзд 5 гривень. Такий тариф узгодили під час громадських слухань. Зараз у Кам'янці-Подільському працює 92 перевізники. Деякі вимагали підняти вартість проїзду до 7 гривень, але містяни виступили проти. Окрім маршрутних таксі, у Кам'янці-Подільському курсують комунальні автобуси. Вони обслуговують здебільшого пільговиків. Для осіб, які пільг не мають, проїзд у комунальному транспорті нині коштує 3 гривні. На 2 тижні відтермінували оголошення результатів конкурсу щодо обрання управителів хмельницьких будинків. Він, нагадаю, стартував 16 лютого, переможців мали назвати 6 квітня. Та через неузгодженість документації кінцеву дату перенесли на 20 квітня, говорить заступник начальника управління ЖКГ Хмельницької міської ради Володимир Путін. Коли оголошувався конкурс, наші управляючі компанії здавали те, що передбачається конкурсною документацією, здавали характеристику будинків. Але одні компанії включили туди сходові клітинки в загальну площу там, житлових і нежитлових приміщень, інші виключили. І коли ми перевіряли цю документацію, ми виявили, що є неузгодженість, неоднозначне розуміння компаніями цих понять. Тому ми попросили переглянути їх. І в зв'язку з цим наші управляючі компанії звернулись до нас з тим, щоб ми змогли відтермінувати дату проведення даного конкурсу. За словами посадовця, на тепер, окрім ЖЕКів, конкурсом зацікавилися 3 іногородніх компанії. Одна з Прибалтики та 2 київських. Переможцем стане той, хто запропонує найкращу пропозицію з обслуговування, утримання та управління будинком. Обслуговувати хмельницькі багатоповерхівки по-новому розпочнуть з травня. 33 камери відеоспостереження встановили у Хмельницькому. На це з міського бюджету витратили майже 700 тисяч гривень. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. За словами посадовця, камери розмістили на перехрестях вулиць та у зонах відпочинку. 9 з 33 приладів – аналітичні, тобто розпізнають номерні знаки та інші деталі. Найближчим часом, за інформацією Андрія Бондаренка, у Хмельницькому за бюджетні кошти планують закупити ще 500 відеокамер. Паперових декларацій для підписання контрактів між пацієнтами та сімейними лікарями у медичних закладах Хмельниччини поки що немає. Хоча кампанія має розпочатися за 2 тижні, 1 квітня. Наразі декларація не затверджена Міністерством охорони здоров'я, як і механізм підписання контрактів. Подоляни наразі можуть визначатися із медиками, котрі їх надалі лікуватимуть, каже директор Департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич. Для укладання угоди з 1 квітня потрібно буде записатися на прийом, взяти з собою паспорт та ідентифікаційний код. У багатьох районах впроваджена електронна система eHealth для реєстрації пацієнтів. Майже 90% багато лікувальних закладів, центрів ПМСД закупили комп'ютерне обладнання, повністю робочі місця, ми готові вже надавати. І вже працює, наприклад, в Славуті, в Ізяславі, вони реєструють пацієнтів і вже можемо проводити реєстрацію. Але всі повинні з 1 квітня до 1 липня заключити декларацію. Школярам Хмельниччини не відмінятимуть весняні канікули через карантин та інші обмежувальні заходи. Про це повідомили в обласному департаменті освіти. Наздоганяти навчальну програму у школах будуть за рахунок її ущільнення. Розпочнуться канікули з 26 березня і триватимуть до 1 квітня. Зміститься графік відпочинку лише в інтернатних установах Хмельниччини. Через те, що батьки планують забрати дітей додому на Великодні свята. Початок канікул перенесли на 31 березня, пояснили в Департаменті освіти і науки облдержадміністрації.
Припинити омолодження дерев в обласному центрі просить хмельничанка Вікторія Олушко. Звернення про це вона зареєструвала на сайті єдиної системи місцевих петицій. На думку жінки, обрізка дерев у Хмельницькому, яку зараз проводять комунальники, призводить до знищення зелених насаджень. За словами завідувача кафедри екології Хмельницького національного університету Наталі Міронової, зараз в обласному центрі відбувається глибоке омолодження дерев, а цього потребують не всі рослини. Те, що ми на сьогодні бачимо, навряд чи можна віднести до санітарної чистки – це топінг, тобто глибоке омолодження дерев. Але таку процедуру треба робити для тих дерев, які це дійсно потребують. Навряд чи можна стверджувати, що абсолютно всі дерева в нашому місті, які пройшли, скажімо, так зване омолодження глибоке, цього потребували. Більше про це дивіться в наших наступних інформаційних випусках. Фестиваль «Батьківство світанок» відбудеться завтра у Хмельницькому міському будинку культури. Організатор свята, голова громадської організації «Світанок» Олена Голяк розповідає, такий захід у місті влаштовують вперше. На фестивалі нагородять кращих місцевих лікарів. Їх за допомогою онлайн-голосування обрали хмельницькі батьки. Відзначать і переможниць конкурсу «Краса в очікуванні», участь у якому взяли майбутні матусі. Розпочнеться фестиваль о 15-й годині, вхід на захід вільний. Спочатку буде ярмарок, майстер-класи, тренінги психологічні, дитячі розваги, дитяче міні-диско. Під час урочистої частини буде нагородження вагітної року. Ще ми будемо нагороджувати кращого лікаря, якого обрали хмельничани. 8 номінацій, за які голосували наші жінки, чоловіки, батьки. 3 гінеколога міста, 2 педіатра, отоларинголог, неонатолог і хірург. І до новин спорту. Відомчі чемпіонати з рукопашного бою розпочався у Хмельницькій академії Державної прикордонної служби. Змагання відбуваються в 3 тури і, як стверджує головний суддя Гаррі Осідлевич, цього року випробування складніші, ніж торік, бо у перший тур пройшли не всі 104 учасники. Однак, каже голова суддівської колегії, і підготовка спортсменів-прикордонників на порядок вище. Это соревнования по полному контакту, где смогут продемонстрировать как владение ударной техники, так и владение бросковой техники, болевые удушающие приемы. Головний етап змагань розпочався сьогодні, каже головний суддя. Це, власне, рукопаш у його повноконтактній версії. В этом году на 2-3 головы вы намного выше, то есть намного лучше продемонстрировали приемы самообороны, именно то, что необходимо им для службы. Это защита от вооруженного противника ножом, дубинкой, защита от вооруженного противника пистолетом. Поэтому я вижу, что наши пограничники физически подготовлены и наши границы в надежных руках. Хмельницькі динамівці здобули комплект нагород на міжнародному турнірі з дзюдо «Київська весна». Про це повідомила тренер Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо» Оксана Пилипчук. У турнірі брали участь 580 представників з 9 країн світу. Хмельницькі дзюдоїсти, вихованці тренерів Оксани Пилипчук, Дмитра Буділовського та Олексія Жижанова були в призерах. Перше місце посів Назарій Юрчак, друге – Денис Кульчицький, бронзу міжнародних змагань виборов Назара Кішев. І це всі новини на цю годину. Більше дивіться в наших наступних інформаційних випусках.